Так, чуваки, всім привіт. Ви знаєте, я так прикинув, що давно в моїх відосах не було шуби. І саме тому сьогодні, 19 травня, я прийшов на фестиваль відеоблогерів. Вже зустрівся з Тимуром, з Ліною і ось цим чуваком. Всім. Це Марк Бонд. Підписникам Сереги верни привіт. А вон ще один мій підписник, Ваня, котрий називається Сергій Печенька. Стас, привіт. Привіт. Ваня хоче з тобою фотографію. Давайте. Так, чуваки, зараз спробуємо зняти реально класні кадри. Не обіцяю, що вони вийдуть. Ходімо. Якщо вони вийшли, то значить ми повинні поставити лайк, тому що камеру нас не віджали. Ти зближиш цей 100%. Охренеть. Дякую, а як ти дізнався? Залишимо, коротше, автограф. Може хтось підпишеться, подивимося. Тут, на видному місці. На гус. Печенька. Успокоительное фото. Оно подумало. Будет у вас плохое настроение, депрессия. Это. Вы первые побачите подписчики, что там? Что там? Успокоительное. О, какая мягкая игрушка, да? Круто. О, чуваки, это очень креативно. Подивіться. Классная штука. Смешно. Реально смешно. Мне как раз то, что треба. Успокоительное форте. Якраз менше стане сивини, бачите, в 26 років. Некоторые отдыхают. Ты решил выделиться? Ага. Привет. Здорово. А тебе что, фотку интересует? Ну ладно. Я думаю, что ты сидишь, не движешься? Я не въехал сразу, если честно. А теперь смотри. О-о-о, прям такой, короче. Жестко. Круто. Дякую. Говорит Маша Майрон, я Маша, я тебя помогу.
мій оператор знімає, як я знімаю Машу. Як вона щось пише. Щоб всі знали, звернули увагу, що ми з Машою разом. Пафос. Ми з Машою разом. Друзі, а зараз на нашій платформі. Танюш, тепер я тебе знімаю. Оцей чувак теж хоче у влог. Якщо ви дивились кліп, ви повинні пам'ятати момент, де чувак падає на дівчину. І це та дівчина, котра в моєму кліпі, на котру чувак і впав. І це було прикольно, тому що вона каже «Ісус», і цей чувак, типу, падає, коротше, на неї, і вона така ну, типу, нормально. Ну, ти ціла, здорова? Ціла, здорова. Нормально. За почасно. Так, да, так, да. Поставте за неї лайк. Просто покрутись, ого, покрутись ще раз, да, ні, я серйозно, покрутись, а тепер стій, стоп, все, зняли. У мене просто аудиторія, коротше, мужики, і мені треба знімати жопи, от, о, пу, дякую, Харлі. Вченька, можна в цьому? Чуваки, фікус, ребята, це той я чувак? Я на нього підписаний, я його жорсткий фанат, знаєте, це чоловік, який, я не знаю, я не можу об'яснити, наскільки він великий чоловік. Великий. Я его называю Шуба, если честно. Ну, ничего, он не обижается. Это... Да, нормально. Хоча насправді, ну, велика людина – це фікус і інтересний. Да. Тому що вони зняли відос, і вони, короче... Уже второе место в трендах. Вже друге? Второе место в трендах, люди. Чуваки, друге місце в трендах. Випустили відос, пройшла доба. Серйозно? Да. Бісец. А ти хто? А, це ж цей, з України має... А, ну ладно, да, привіт. Да ладно. Ну, походу, накручує. Я тебе знаю, ти з України має талант. Це Андрій Чен, теж класний. Дякую, чувак. А, тобі здається? Добре, дякую. Чувак сказав, що я класний чувак, йому так здається. Тут одна дівчина хоче розказати своє враження про фестиваль. Спеціально для вас, для моїх підписників. Давай. Ребята, фестиваль дуже крутой. Жалко, що якщо ви не прийшли на цей фестиваль, дуже пожалієте. Обіцяю, посмотрите прямі трансляції, я виступала. І підписуйтесь на мій канал Анна Трінчер. Там чутно було, як ти сказала. Ти так сказала, так тихо, але тихо дуже чутливо. Ну так отлично. А, вона так, щоб звук направлений. Там много каверов і много класного контенту, так що... Підписуйтесь. О, класно. Я буду брати, користуючись можливостями, я буду брати у неї музику, і вона не буде кидати мені страйки. Ага, я бізнесмен. Намутив музику, да? Да. Да. Я можу навіть вам щось спіти, давайте. Давай. Що, що вам спіти? Кефір, як зефір, но зефірний кефір. Знаєш таку пісню? Ні. Серйозно? Ні. Ну да, її ніхто не знає, бо це моя пісня. Клас. Да. Ну що, що вам спіти? I'm in love with a monster. Клас! Класно!